Фармадол – таблетки від головного болю. Катерино, судячи з того, скільки часу сьогодні донька проводить в басейні, вона буде не балериною, а плавчиною. Так, я гадаю, що вона буде як Аріель. Мамо, можна я пойду купатися? А ти балетом вже займаєшся? Да. Да? Ну, дуже гарна розтяжка, але вона трішечки не хоче цього робити. Ти знаєш, ким ти будеш, скажи, будь ласка, Катя? Тенісістка. А в мене стільки гарних туту, стільки діадем, стільки костюмів. Лялечка моя, може ти подумаєш? Ні? Ну, відпускаємо тебе. Біжи в басейн. Це моя біль. Я дуже хочу, щоб вона танцювала, тому що в неї дійсно дуже гарні такі балетні дані. Так? Угу. Для вас, як для балерини, мали всі шанси отримати післяпологову депресію. Як воно було повертатися в форму і взагалі, яким був оцей післяпологовий період? Я тобі скажу, що в мене декілька разів дійсно була депресія післяпологова, тому що ти в перший раз, коли народжуєш, ти не розумієш, що буде з твоїм тілом потім. Ти дивишся в дзеркало і ти дивишся на те, що сталося з твоїм балетним тілом, і ти не розумієш, чи зможеш ти повернути собі ту форму, яка в тебе була. А ти ж знаєш, що для нас зовнішній вигляд – це найголовніше. 50% успіху. Скільки пішло часу на те, щоб собі повернути ідеальну форму до пологову? Ну, я починала з масажів, з таких інтенсивних. Потім я почала використовувати халахуб, щоб повернути талію, живіт у форму. Гімнастика, станок, середина, стрибки, пальці. І тільки після цього починаються вже репетиції. Через 3 місяці після Тимура я вже мала виконувати вистави. А через 3 місяці після народження Насті я повинна була танцювати в Італії «Лебедине озеро», тому в мене не було шансів. Який би це був штраф? Дуже великий штраф. Так. Тому повернутися в форму і влізти в пачку було потрібно. Штраф набагато більший, ніж зарплатня.